Хіба самому написать, таки послання до себе, та все дочиста розказать, усе, що треба, що й не треба, а то не діждешся його, того писання святого, святої правди ні от кого, та й ждать немає от кого, бо вже б здавалася пора, либонь уже десяте літо, як людям дав Якоб заря, а їм не наче рот зашито, ніхто й не гавкне, не лайне, не наче й не було мене, не похвали собі, громадо, без неї, може, обійдусь, а ради жду собі, поради, та, мабуть, в яму перейду. Чи доля так оце зробила, чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, не наче лютая змія, розтоптана, в степу здихає, захода сонця дожидає. Отак-то я тепер терплю, та смерті степу виглядаю. А за що? Їй Богу не знаю, а все одно її люблю. Мою Україну широку, хоч я по їй і одинокий, бо бачте, пари не знайшов, аж до погибелі дійшов. Вісімнадцятирічний Сашко Райхерт, вчорашній студент Херсонського гідрометехнікуму, залишивши друзів і родину, відкинувши конспекти, пішов добровольцем на фронт, коли на сході країни розпочалася антитерористична операція. Ми проти війни і как бы мы пришли от своего техникума показать, что наше учебное заведение не безразлично ко всему, что происходит сейчас в Украине. Старший син у родині авіатора та медика, активіст руху «Правий сектор», воював у Пісках з 28 вересня 2014 року, стояв на захисті Донецького аеропорту. В той час Донецький аеропорт був найгарячішою точкою на сході країни. Самое страшное, когда ехали в аэропорт, это была сама дорога. Ибо ехали мы на бронированных машинах, и как бы мы сели в них, видели, что с ними остается после выстрелов того же РПГ, ручного гранатомета. И было страшно ехать. Когда на место приехали, осмотрелись, укрепились нормально. И потом эвакуация, когда нас вывели оттуда через полторы недели. Вот, ну, приехали наши ребята, нас заменили, нас выводили. Тоже мы вообще на батареи заблудились. Про те, що Сашко поїхав в зону АТО, не знав ніхто. Ні батьки, ні друзі, ні вчителі. Ми його побачили в тому році на День міста. Возле юбилейного, когда он был подстрижен, мы спросили, что ты, говорит, я попал, в АТО поехал. Говорит, вернулся домой за ранением в ногу, там что-то было. Говорит, сейчас подлечусь опять назад. Говорит, мы спрашивали, что, как ты вообще поехал, как тебя отпустили. Он говорит, я не знаю, я никому ничего не говорил, я маме сказал, что типа на море уехал. Мы шли по Перекопской, мы были на противоположной стороне улицы, и я увидел его издалека, но я сначала не понял, точно это он или нет. Но я своему одногруппнику сказал, давай проверим, пошли на ту сторону, видим, он идет. Он еще сделал себе прическу, я его не узнал сначала, а потом узнал. Мы где-то минут 30 беседовали, он рассказывал нам о ситуации, что там творится и прочее. Так вот. Что там очень... я не можу це передати просто словами. Коротка мить, короткої зустрічі, короткої відпустки, казка, сон, диво, яке подарувало усім нам ще одну зустріч з Сашком. В сентябре Саша пришел в отпуск, и я не знаю, у меня в памяти остались такие моменты, о которых я сейчас жалею. Вот, пришел он почему-то в черных брюках наглаженных, в черной рубахе. Но он уже тогда болел, его отправили лечиться. И вот когда он пришел, как настоящий студент, с коробкой конфет, пришел и сказал, что вот, Светлана Григорьевна, вот я же студент заочно, какие мне надо задания взять, что мне надо сделать. Естественно, я говорила, Саша, вернешься, и мы это все с тобой сделаем, ты, главное, вернись. И когда я ему предложила, говорю, Саша, давай сейчас сядем, выпьем кофе, поговорим. И говорит, я вам все расскажу сам.
Но пить мы не будем. А вдруг это последний раз? То есть у меня в жизни вот осталось вот такой вот момент в памяти, что вот тогда он сказал, может, мы еще не увидимся, мало ли. То есть вот я эту коробку конфет, конечно, не забуду никогда на всю жизнь. И так получилось, что через месяц после нашего с ним разговора Саши не стало. Украина! Украина! Тетяна Зарудна, класний керівник Сашка, зустрілася з ним на Майдані. Він готувався до війни, це потім вже нам стало зрозуміло всім. Він в технікум приходив, навіть декілька разів приходив в технікум і спілкувався тут з студентами, розповідав, як там на війні, як він на вишці там сидів, спостерігав, воював. Розповідав, що в плін сказав, я ніколи не здамся, тому я запам'ятала його слова, як він говорив, що граната завжди при мені. Я ніколи в полон, я ніколи не здамся. Це його були такі слова. Мужній дуже хлопець, дуже мужній був. Ну і патріот це. Таких, мабуть, небагато. Олександр Райхерт – українець, студент, музикант, солдат, захисник своєї родини, герой України, старший син сім'ї Наталі та Олександра Райхерт. Він сам написав свою долю. Після лікування міг лишитися вдома і, як більшість молодих людей, ходити до технікуму, співати пісні у колі друзів, одружитись, завести сім'ю і насолоджуватись життям. Однокрупники мене дуже підтримують, присилають письма, присилають фотографії своєї групи. От, ну, у мене над моєю кроватью, яка була на базі, я от зараз приїду і повішу фотографію великої групи своєї. И ребята очень сильно морально поддерживают. Как бы первое время вообще очень тяжело было. А потом, ну, они звонят мне там, спрашивают, как у меня дела, рассказывают, ну, о своих там проблемах. Я говорю, как же вам, бедным, тяжело там. Вот. Ну, вот так вот. Ну, очень много друзей появилось, которые рядом со мной, плечо к плечу стоят. И по поводу ребят, девушек, которые здесь там, ну, гуляют, отдыхают, работает, учится, ну, не имеет никакого, как бы, участия, ну, не принимает никакого участия, то, ну да, действительно, на них обиды никакой нету, каждый решает для себя, мы для себя решили, мы за свою страну, как бы, мы не просто так поем гимн, душу и тело мы положим, то есть, если мы это говорим, мы должны так делать, и все ребята, которые с нами стоят, военные, спецназовцы, наши, добровольческих батальонов, все такие, как мы. То есть все настолько патріотичний дух у всіх ребят. Ніхто не боїться погибнути за страну. Остання зустріч, останні слова, останній погляд і останній приїзд додому, до батьків. Він знав, що приїхав додому, аби сказати: «Прощавай, тату. Мамо, якщо я загину, нехай на моєму похороні буде багато живих квітів». 9 листопада 2014 року від тяжкого поранення в бою загинув боєць штурмової роти 5-го батальйона добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Олександр Райхерт. Херсон попрощався з 18-річним Олександром Райхертом. Боєць штурмової роти батальйону «Правого сектору» загинув в селі Піски на Донеччині від важких поранень. Этот парень был из тех, кто просто любит жизнь. Любит праздники и громкий смех, пыль дорог и ветра свист. Он был везде и всегда своим влюблял в себя целый свет. И гнал свой байк, а не лимузин, таких друзей больше нет. И в гостиной при свечах он танцевал, как бог. Но зато менялся на глазах, только вспомнит шум дорог. Все, что имел, тут же тратил и за порог сделал шаг. Мой друг давал команду братьям, вверх поднимая кулак. Ты летящий вдаль, вдаль ангел. Он был на Песках, ну это получается перед аэропортом. Он переходил с одной позиции на другую, и все по зеленке дал очередь, ну так,
Там расстояние сильно большое было, и новому прилетело много. Просто мирного неба над головой. Чтоб матеря и девушки не плакали. Чтоб братья и сестры не плакали. И 2000 лет война, война без особых причин, война тела молодых, лекарства против морщин. Красная, красная кровь, через час уже просто земля, через 2 на ней цветы и трава, через 3 она снова жива и согрета лучами звезды по имени Солнце. Саша був світлою дуже особистістю, зірочкою яскравою. Він зовні був дуже гарний, яскравий хлопець. Ви знаєте, той рідкісний випадок, коли людина відповідала і зовнішня оболонка внутрішньому світу. Стільки було добра, людяності, обдарована людина був він. Гарно співав, у нього був баритон, природний поставлений баритон. Він грав на гітарі, він декламував чудово вірші, брав участь у виставах, у концертах. Усмішка не сходила з обличчя. Він був дуже приємною людиною, він був дуже веселим. Від нього ніколи не ми не чули якихось поганих слів, він ніколи не кричав. Він завжди говорив тихо, спокійно. Він був дуже добрим, дуже хорошим. Перед самим виступом, коли всі хвилювалися, він просто брав гітару і всі починали співати. Тобто приміщення було маленьке, але ми всі поміщалися в нього. І перед самим виступом, коли люди починають збиратися в залі, всім чутно, коли ми співаємо. Це було дійсно різні пісні. Тобто він знав, як підняти всім настрій. Якщо б я його зустріла, я б йому не пела. Я би його обнімала сильно-сильно. Даже не знаю. Так же самое. Просто хотел бы, чтобы он всегда рядом находился и не уходил. Он постоянно с телефона настраивал гитару. И мы сейчас, когда настраиваем, говорим: вот, Саша, помните, он постоянно говорил: тихо, пожалуйста, тихо. Все разговаривали, он говорит: тихо, я настраиваю гитару. И начинает орать: я же попросил, тихо, я настраиваю гитару. И этого так не хватает. Мы сами теперь настраиваем гитары. Ну вот все вспоминаем его тогда, когда вот надо настроить гитару. Он, ну, всегда хорошим словом его вспоминаем. Скучаем. Могу только сказать спасибо ему за все, что он для нас сделал, за то, что он мог нам помогал, за то, что он всегда был с нами. То есть за все ему действительно спасибо. Очень не хватает ему. Родина здесь! Родина есть! Здесь моя родина, там, где пою, там, где встречаются север и юг, там, где встречаются Запад-Восток. Сашко от справді був, знаєте, дорослим не за віком, і в нього було дуже загострене відчуття справедливості, не дивлячись на вік. Я згадую один такий момент. В 5 класі у нас був захід класний стосовно української армії. Я знала, що у нього тато військовий. Ну і думаю, хто ж краще може розповісти про армію, про всі там здобутки, ніж дитина, яка, от, скажімо, виховується в такій родині. Я йому дала таке завдання приготувати навіть невеличку лекцію, виступ, щоб він нам розповів. І от йому на той час було 10 років. І я була вражена тим, що клас був дуже великий, 36 чоловік було їх, ну такий от.
Всі сиділи і слухали, я кажу, затамувавши подих. Він настільки серйозно до цього підготувався, 10 років. Без допомоги там керівника, вчителів, я знаю, що сам. Він приніс такий величезний фотоальбом з батьковими фото, де батько приймав участь там, у фотокартки його служби. І величезні ці гвинтокрили, бо батько це ж служить в цих військах. І він став, розказав і розповів, і як це важко, і як це складно. І от у нього якесь таке внутрішнє відчуття, що от це наша, от це є чим гордитися, це так було не по-дитячому приємно. І вразило те, що він, коли почав розповідати про ці гвинтокрили, таке враження було, що якщо він їх, оцей гвинтокрил, розбере на всі запчастини, то він сам його складе. От така детальна структурованість до цього питання, ну просто вражала. І вони слухали його, просто розкривши рота. Пройшов той захід 40 хвилин, ми ніхто просто не могли відірвати очей від цього. І це так було цікаво, він такий маленький, що чорнявий, очі блищать. Ну з таким захватом він про це розповідав, що він знає, про що він говорить, і він от з таким пієтетом прям ставився до цієї справи, що, ну, Боже, це ж... я щось так і подумав, думаю, може буде військовий, як виросте. Може в тата піде, я ж розумію, що от родина, так от вони це підтримують. Саша, він особливий, тому що яркий, світлий, веселий. Він одразу нас поразив такими особливостями. Ребеночек, який з гітарою не розставався, завжди був душой компанії, общався, розмовляв на різні теми, іноді даже старались его успокаивать, потому что и такие были моменты в жизни. Жаль, что гинуть найкраще. Знаете, такие, как он, мали б жити. Це дуже гірко, що такі, як Саша, це еліта нашого суспільства, це наше майбутнє. Вони повинні жити, творити, творча людина, сильна особистість, яскрава, і продовжувати рід наш український. Саме такі повинні люди. А не йти з життя 18 років. Все одно її люблю, мою Україну широку, хоч я по їй і одинокий, бо бачте, пари не знайшов, аж до погибелі дійшов.